14 травня у Кам'янському охоронець нардепа Яроша Михайло Навроцький стріляв у таксиста, нібито через мовне питання. Ця новина не полишає перших шпальт впродовж тижня. Тепер у скандальній справі з'явилися нові факти. Захисник Навроцького, якого підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, подав два позови – проти самого пораненого за побиття та проти швидкої міста Кам'янське за ненадання допомоги та нібито хибний висновок медичного огляду. Днями Навроцького із СІЗО перевели у реанімаційне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова, нібито через виявлені травми. Зараз стан його стабільний, середнього ступеню тяжкості. У нього є травма голови, правої китиці та грудної клітини. Він у свідомості, перебуває під наглядом лікарів. Виновен Навроцький, не виновен в якій частині, в якому об'ємі, пусть встановлюють слідство і суд. Все, наша задача тільки, чтобы не нарушались его права, и максимально, если это будет возможно, уменьшить наказание в рамках тех пределов, которые предусмотрены этим кодексом. Все, это наша задача. Но после того, как мы выяснили такие нарушения, а это, ну, это как червяк в нашем обществе.